Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кеміняш. Про недодекомунізовану у нашому краї спадщину ведемо мову нині. Демонтувати пам'ятник Миколі Островському у Шепетівці зажадали декотрі з депутатів Хмельницької обласної ради. Такі наміри підтвердив голова гуманітарної комісії облради Віктор Бурлик. Власне, у комунальній власності облради перебуває і пам'ятник разом з музеєм пропаганди. Нагадаю, до 2020-го він носив ім'я Миколи Островського. Матеріал від Діани Колесник. Голова гуманітарної комісії Віктор Бурлик говорить, для нього постать письменника Миколи Островського є символом радянської ідеології. І, на його думку, на прикладі цієї людини не слід виховувати молоде покоління. Для мене Микола Островський – це пропагандист, якого штучно розкрутив Радянський Союз. Вони в Радянському Союзі потрібні були герої новітні, на яких виховувати молодь. Вони постворювали таких кумірів, як Островський. Кандидат історичних наук Віктор Адамський говорить, письменник Микола Островський і його роман «Як гартувалась сталь» для радянського покоління були символом відданості комуністичним ідеям. Але для історії України це людина, що встановлювала більшовицький режим на півночі Хмельниччини, зокрема в Шепетівці. Працював у різних структурах військових, чекістських. Надзвичайні органи періоду початку 20-х років – це органи безпощадні, це розстріли людей без жодного натяку на розгляду справи в судах. Віктор Адамський говорить, для шепетівчан цей пам'ятник і музей можуть бути цінними, бо в радянські часи місто через них було популярною туристичною пам'яткою. Директорка музею Наталія Никонова каже, не проти того, аби пам'ятник демонтували відповідно до законодавства, але він є також і твором мистецтва. Коли лунають звинувачення в бік того, що музей на якихось певних таких позицій антиукраїнських його намагається захищати, нас це, звичайно, обурює. Ми його захищаємо виключно з тих позицій, що це сьогодні твір мистецтва і це сьогодні музейний предмет, який потрібно цивілізовано демонтувати, якщо таке рішення відповідно буде керівництва. Тому що це навіть і не музейники приймають таке рішення і сьогодні це узгоджується із Міністерством культури, тому що переміщений він має бути у відповідне визначене місце. От, і, звичайно, це ж мають бути виділені кошти на цей демонтаж. Що робити із символами тоталітаризму та пам'ятками комуністичної доби, які все ще залишаються у громадському просторі краю? Як запобігти актам вандалізму і вирішувати ці питання у цивілізований спосіб? Про це говоримо із начальницею управління культури Департаменту інформаційної діяльності культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації Оксаною Натальською та членом ІКОМОС, заступником директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Сергієм Шпаковським. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. І до обох перше запитання, пані Наталія. От ви як начальниця управління культури і депутатка обласної ради, і ви, пане Сергію, як пам'яткоохоронець насамперед, от наскільки для вас очікуваними були оці ситуації, оце от питання, яке назріло зараз із пам'ятником Островського? Ну, скажімо так, навряд чи ми чекали, що буде підніматися питання це, хоча розуміємо, що постать дуже неоднозначна, і піднімалися питання на рахунок цього пам'ятника, і знаємо історію музею, коли змінювали його концепцію, і це, в принципі, воно завжди на слуху, і це тема актуальна, і досі ми її опрацьовуємо. Але не можу сказати, що це було очікувано, тому що нібито працюємо над тим, щоб доносити до громадськості, що, власне, і сам музей змінив свій напрямок, свою концепцію. І, власне, є елементи, які є частиною музейного фонду, і ми зобов'язані їх охороняти згідно законодавства, і ми як чиновники, і ми як представники місцевого
самоврядування. І ми, як пам'яткоохоронці, маємо певну відповідальність. І, власне, і проводили певну роз'яснювальну роботу стосовно того, що дійсно тепер міняється просто відношення, тепер міняється подача інформації, тепер міняється так само навіть екскурсійна діяльність того самого закладу, про який ми зараз говоримо. Тому, в принципі, ну, таких якихось побоювань не було, але вони виникли в зв'язку із останніми подіями, пов'язаними з пам'ятниками в сусідніх Славуті і Берездові, тому, власне, напевно, десь воно і виникло це питання, ну, десь так на випередження, щоб чого не сталося. Але, в принципі, стараємося працювати в цьому напрямку, щоб питань не виникало, тому що там, де спірні постаті, то навколо них все-таки треба працювати, щоб громадськість розуміла їх суть на сьогодні. Пане Сергію, для вас очікувана, неочікувана така от ситуація? Очікувано, тому що хочу нагадати з історії нашої пам'яткоохоронної роботи, що протягом наших інвентаризацій, які проводилися ще з 1991 року, саме по декомунізації, ми не чекали відповідно закону про декомунізацію 2015 року, а буквально з отриманням нашої країни незалежності наші колеги-співробітники вже в 1992 році зняли 141 пам'ятку мистецтва. В основному це були вилучені пам'ятники, скульптури діячам тоталітарної радянської системи. Це так звана перша хвиля декомунізації, що ми взяли весь удар на себе, тому що близько 5 людей робили облікову документацію. І, відповідно, на той період діяв перелік ще Радянського Союзу. Ось, і порядок, відповідно, обліку того законодавства, яке станом сьогодні вже змінено. І прийшлося на кожен об'єкт виготовляти паспорт, виїжджати на місце, акт технічного стану фотосвітлини і ті всі документи передавати офіційно на Київ. Це тривалий період зайняв. І після того ми виступили ініціатором, саме пам'яткоохоронці області, зокрема управління культури і, відповідно, відділ охорони пам'яток. В 2008 році наступний крок і саме тоді ми зняли 334 пам'ятки мистецтва. Ось, визнали такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Зокрема, на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки було підготовлено списки на 78 пам'яток. І у 2016 році їх також зняли з переліків усіх із реєстру. І саме тоді ми подавали і ось цей пам'ятник, що в Шепетівці, Островському. Зокрема, наказом Міністерства культури України від 16 грудня 2016 року було знято 4 пам'ятники Островському. Зокрема, в місті Хмельницькому, тут пам'ятаєте, який стояв по вулиці Проскурівського підпілля, 89, біля 17-го ліцею. Зокрема, в Берездові. Це в колишньому Славутському районі, і ще в двох селах. Ось. Але щодо цього пам'ятника, то, відповідно, науково-методична рада Міністерства культури України, саме тоді розглядаючи, туди входять ну, такі відомі мистецтвознавці, скульптори, художники, архітектори, історики, вони залишили його, вони не зняли. Враховуючи, що він будувався в 1966 році, встановлювався Київським художньо-виробничим об'єднанням художник, скульптор Зноба, це є авторський витвір, і його не зняли, про що і поінформували, відповідно, нашу обласну адміністрацію. Ось. І мало того, ще тоді, у 2016 році, саме будівля музею набула пам'яткоохоронний статус як пам'ятка архітектури та містобудування місцевого значення. От ми почули, що пані Наталія Никонова каже, що вона не проти, що пам'ятник демонтували, якщо назріла у цьому потреба.
хоч там розширений більш такий коментар, і вона каже, що громадськість однозначно, ну, населення громади однозначно не визначилося, чи треба це робити, чи не треба. Однак, вона каже, що не проти того, але головне, щоб це в цивілізований спосіб його демонтували і перемістили. Скажіть, чи є у нас в області, а можливо в Україні, таке місце, куди можна перемістити такий пам'ятник? Ну, насправді, звісно, що такі місця є, їх небагато, але повним переліком цих місць і, скажімо так, наявності вільного простору в них володіє міністерство, як відповідальний центральний орган. В Україні, в області такого немає. Ні, в області однозначно ні. Але тому, власне, і в Шепетівці він стоїть на території музею, тому що законом передбачено, що на музейній території можуть експонуватися великогабаритні предмети. І дійсно, у цивілізований спосіб ми можемо це зробити. І, як сказав вже Сергій Михайлович, що ми і пробували вже, власне, були спроби вивести його з пам'ятки, і були спроби навіть у 20-му, по-моєму, році ще обласною радою минулого скликання прийняти рішення і про його демонтаж, однак це рішення не було прийняте. Тому, власне, спроби були. І варіанти його сьогодні вирішити це питання, яке назріло, теж є. Але потрібно розуміти, що на сьогоднішній день, по-перше, це варіанти, які потребують рішення владних представників. І це варіанти, які потребують неодмінно коштів, більших чи менших. Є варіант сьогодні, і ми вже обговорювали ці варіанти, є варіант сьогодні дійсно, оскільки... І Наталя Никонова абсолютно права в тому, що вона є відповідальною особою сьогодні. Пам'ятник є елементом музейного фонду, державного музейного фонду. Вона відповідальна за його збереження. Тому сьогодні вона мусить пройти дійсно процедуру абсолютно правильно, якщо буде прийняти таке рішення. Але ми мусимо тоді отримати дозвіл міністерства, зрозуміти, як це реалізувати і віднайти кошти для того, щоб його демонтувати і для того, щоб його перемістити, власне, туди, куди ми вирішимо. Або є ще варіант, наприклад, інформаційної дошки, яку можна поставити там же біля пам'ятника, і роз'яснити, власне, що за постать Миколи Островського з точки зору тієї, на яку сьогодні ми подаємо, з тієї точки зору, про яку ми говоримо. Сьогодні, власне, з розвінчуванням міфів, з інформуванням про те, що насправді це була за постать. Тому, власне, це варіант, можливо, бюджетніший, але який так само потребує і дозволів, і рішень, і виділення бюджетного фінансування. Тому, власне, варіанти є, але зважаючи на те, що все-таки є багато статусів цього елементу, ми мусимо шукати варіанти цивілізовані. Оцей останній варіант, про який ви проговорили, це, я так розумію, такий собі варіант переосмислення. Абсолютно. Щоб... Так. Абсолютно, тому що ми вже переосмислили сам музей. Так. Угу. І сьогодні він працює абсолютно в іншому напрямку. Він працює якраз в напрямку розвінчування міфів. Він працює якраз в напрямку... Ну, подачі і трактування історії з дещо, ну, певно, з іншого погляду, з подачею нових фактів. Тому, власне, оскільки ми змінили концепцію самого музею, абсолютно не проблема сьогодні і переосмислити саму постать, і що найголовніше, ми її вже давно переосмислили, але головне, що інформаційно його, ну, подати громадськості, щоб не виникало таких питань. Пане Сергію, можливо, поділитись, ну, власними знаннями в тому плані, як вирішуються отакі питання з неактуальними пам'ятниками у країнах пострадянських? По-різному. Не будемо вникати до Близького Сходу, де просто там, ну, зокрема, розбивають вщент. І ми знаємо і римські, і грецькі. Це стосується арабських країн. Ось, щодо європейських країн, да, щодо цивілізованих європейських країн, де мені прийшлось побувати, то, ну, зокрема, в Литві, так, Клайпеда, там мені зустрівся такий меморіал, де поховані саме воїни, солдати іноземної країни, але він стоїть облагороджений, відповідно, в парку, і, ну, питання там не стоїть так гостро, як
як в наступ. Хочу сказати, що дійсно ми проходимо зараз такий процес переосмислення власної історії. І, звісно ж, цей процес досить тривалий. Тому, звісно ж, ми повинні наповнювати новим змістом всі сфери нашої діяльності, і освітній, і культурний процес, відповідно. І ми над цим працюємо, зокрема, тому що в нас паралельно з процесом декомунізації, в нас істориками, зокрема, археологами, досліджуються нові факти, вводяться наукові процеси, ось, і, відповідно, на цьому виховується молодь. Ось. Звісно, хочеться, щоб більше це відбувалося, тому що я завжди зараз ставлю в приклад турецькі серіали, не тільки «Величне століття», а ці процеси становлення турецької нації – це 13-14 століття, де показано об'єднання племен, створення нації. Турки виховують на цьому освітян. Нам би хотілося більше саме таких серіалів про наших князів, про наших гетьманів, про ті процеси, які відбувались на наших теренах, зокрема, українських, ось, які б вони складні не були. От в цьому напрямку потрібно попрацювати, і ми працюємо. Зокрема, над дослідженнями, над новими книгами, збірниками, ось, в тому числі, ну, останні – це по пам'ятках, зводи пам'яток. Якщо повернемося до пам'ятників, от чи є якесь місце єдине, де зберігаються оті, що вже пройшли декомунізацію, це одне і інше, чи потрібен нам такий, можливо, пантеон антигероїв, чи якось по-іншому це назвати? Наскільки ви вбачаєте в цьому доцільність і ж розуміємо, що це не задаремно? Ну, розумієте, стосовно пантеону, я не можу сказати, що він, ну, прямо потрібен там десь якось централізовано. Хоча, можливо, і було дуже багато розмов про це, навіть коли приймався закон, про який ми зараз говоримо, про декомунізацію. Йшла мова про те, щоб, власне, якщо вирішуємо цивілізованим способом питання демонтажу цих пам'ятників, дійсно, їх десь сконцентрувати в єдиному місці, зробити там так званий якийсь меморіальний парк там, чи музей, і дійсно там виробити таку концепцію, яка би дійсно працювала з точки зору розвінчування міфів, донесення певних фактів історичних, нових, переосмислених. Тому, напевне, це, ну, такий варіант, який міг би вирішити питання отакі спірні, але розуміючи, що, ну, не зовсім просто це реалізувати, і дійсно таке якесь одне місце дуже важко віднайти, тому що воно потребує величезного простору. Тому сьогодні ми виходимо із ситуації, кожен, напевно, це проблема, думаю, не тільки нашої області, але в Хмельницькій області, до речі, цей процес, як вже казав Сергій Михайлович, він доволі давно почався і доволі активно відбувався, тому що ми не чекали абсолютно ніяких законодавчих актів, а розуміли, що все-таки вже відбувається певний історичний поступ і зміни державницькі, і дійсно треба переосмислювати свою історію і якимось чином вже і ідолів трошечки повалювати. Але що відомо, де ці повалені були? Та вони в різних місцях. В різних місцях, да, але... Я доповню, Оксану Валентинівну, що, зокрема, в наших заповідниках є деякі скульптури, бюсти, зокрема, в Меджибужі. І в Кам'янці-Подільському в заповідниках є. Ось. І, ну, в Львові, зокрема, функціонує музей терору. І керівниця цього музею у 2020 році приїжджала в Шепетівку під час громадських слухань, куди долучилися і наші пам'яткоохоронці з області. Під час зміни концепції. Так, під час зміни концепції саме музею. Але питання про те, що, ну, якраз немає такого прямо якогось одного чи кількох місць, де би могли їх сконцентрувати. Ми їх ховаємо десь по можливості. Або виставляємо, коли не маємо змоги сховати, так як Островський. Але знову ж таки повторюся, що тут вихід єдиний – це переосмислити і переосмислити його на широкий загал. От якраз хотіла зачитати вам коментарі, які з'явились під нашою трансляцією. Ольга пише, що варіант переосмислення найкращий. І зносити не потрібно буде, продовжує. А от Рослав
пише Красилів, пам'ятник чекістам досі стоїть на вулиці Грушевського. Якраз хотіла поцікавитись, чи є ще, от, окрім згаданого пам'ятника, от чуємо в Красилові, у Шепетівці, чи є ще такі пам'ятки, пам'ятники? Дивіться, я зрозумів, я відповім на це питання. Щодо пам'ятників і пам'ятних знаків, залишилися тільки ті, які знаходяться в нас на могилах. Відповідно, на могилах, яких залишилося 13 в області. І зараз вирішується питання, тому що в нас щодо могил немає ні в законі, ні в порядку обліку тут, що вони підлягають саме. Але ми працюємо над тим, щоб вивести їх з реєстру. Ось, і відповідно полони працює над цим. Вже є рішення виконкому. Пане Сергію, ми зараз обов'язково зараз про це скажете. Я просто хочу, пані Оксана починала говорити про те, що у Славуті там от по груді було скинуте Антона Одухи, так? І це було от на початку лютого. А там же не тільки по грудя, а там, ну, невідомими, до речі, скинуто, а там же є і могила. Так, там його, там могила і ще й надгробок, відповідно. Пам'ятник у нас на обліку не стояв, відповідно, і це прерогатива вже органу місцевого самоврядування, що з ним зробити. Щодо могили також вирішується питання, тому що ми знаємо, що... А як воно може вирішитись? Тут ви якраз почали про це говорити, так? Є законний шлях, процедура, відповідно, от полони над цим зараз працює, рішення виконкому, так? Далі звернення до департаменту інформаційної діяльності, культури, національності та релігії Хмельницької обласної державної адміністрації, як органу охорони культурної спадщини облдержадміністрації. Відповідно, розгляд на консультативній раді з питань охорони культурної спадщини у Хмельницькій області. І надалі до Міністерства культури, інформаційної політики. Насправді, без центрального органу виконавчої влади ми не приймемо ніяких рішень, тому що тут ми зобов'язані слідувати процедурі законній. Тому, власне, дійсно, оцей шлях, який писав Сергій Михайлович, але а що може бути в результаті цього? От якщо з пам'ятниками, ніби більше зрозуміло, демонтаж може бути, а якщо це могила, то що може бути результатом? Перезахоронення, звісно. Ага. Перезахоронення з таких публічних місць, які в основному, ну, зокрема, в полонному, це на бастіоні замку захоронення, так? Також і в Красилові, там в центрі міста. Перезахоронення на кладовище, звісно ж, вже зі втратою статусу пам'ятку охоронного, з демонтажем самого пам'ятника. Тому, власне, це питання вирішується, але питання вирішується дуже складним шляхом. І, як ми розуміємо, не факт, що воно буде погоджене, тому що і навіть в законі чітко прописано, що не декомунізуються, власне, захоронення і... Є питання, тому з ними досі. Так. Стосовно тих об'єктів, які підлягали декомунізації по закону, перепрошую, в нас в області питання закрите. Далі залишилися отакі спірні об'єкти, в яких ніби як не прописано в законі, але є питання у громадськості, є питання у істориків, є питання, власне, знову ж таки, у процесі цього переосмислення, але законодавчо ми, ну, не маємо зобов'язання вирішувати це питання. І, звісно ж, тоді вже органи місцевого самоврядування, приймаючи рішення на вимогу чи громади, чи на вимогу свого власного бачення, приймають такі рішення і можемо заходити в цю процедуру, але вона є і вона обов'язкова, і лише така. Але ініціатива має бути, от, наприклад, стосовно тих 13 могил, так, які збережені, ще мають цей статус, ця ініціатива має бути тільки від громади йти? Не тільки. В тому числі і це наша робота, яка безпосередньо облікова документація підготовлена. Ми цю роботу вже пропрацювали, зараз тільки пропрацьовуємо ще з новоствореними громадами щодо вирішення цього. І з Міністерством культури і інформаційної політики. Ну, від області, так. Або від органу місцевого самоврядування, від громади, або це наше рішення, рішення обласної ради, рішення департаменту, подання. Ну, в будь-якому випадку це має бути, зрештою, подання департаменту. От ще хочу уточнити, тому що якщо людина цікавиться, напевно, долею цього пам'ятника у Красилові, пам'ятник чекістам. Що це за пам'ятник? Чи вам відомо, що він досі є? Він стоїть на могилі. Ага. Це те саме. То це якраз, так, це так, саме так, і на цих 13 могилах, звісно, це один із них, є один із них. Це надгробки, це пам'ятні знаки. А так всі пам'ятники, пам'ятні знаки, які ми подавали і які в нас були на обліку, що стосуються закону, всі зняті.
Їх близько 500 в області. Чи не найбільше в Україні було. Тому, власне, на початку і казали, що очікувана то й не зовсім, тому що ми розуміємо, що в нас, власне, це питання, в принципі, врегульоване, особливо в законодавчій площині. Але, знову ж таки, говорили з приводу того самого Антона Одухи. Тому що, наприклад, у переліку, опублікованому Інститутом національної пам'яті, його прізвища для декомунізації немає. Розумієте, тому є такі питання, якби ніби логічно ти дивишся, а мало би бути, а законодавчої підстави немає. Тому дійсно виникають такі питання, виникають питання в громади, виникають питання у громадськості, виникають питання в органів місцевого самоврядування, їх треба ці питання вирішувати. Але мені здається, що їх треба вирішувати в першу чергу шляхом покращення комунікації між владою і громадськістю. Тому що якщо ми будемо якось так активніше інформувати, доносити стосовно цих пам'ятників, стосовно цих особистостей, стосовно позиції влади до цього, так само, як зараз відбувається з Островським, і навіть за ці декілька днів дуже багато пройшло таких розмов, внутрішніх і публічних, і дійсно навіть відношення до самого цього пам'ятника в багатьох осіб змінилося, тому що вони не дивилися з такої точки зору на цей пам'ятник. Всі дійсно думали, чого його досі не зняли, не декомунізували. Ніхто не задумався над тим, що дійсно це музейний фонд, дійсно це пам'ятка, дійсно це витвір мистецтва. Дійсно вже давно він переосмислений і молоді, і школярам, і відвідувачам всім. Доноситься абсолютно в іншому ключі. Тобто, коли ти починаєш розуміти ці речі, коли тобі їх доносять, то дуже багато питань таким чином знімається. І потребу в тому, щоб прийти і просто його розвалити, вона якось відпадає сама собою. От, пані Оксано, а як вважаєте, усе ж таки, хто і що має робити на цьому етапі, коли це питання так загострилось, щоб от не повторилась історія, або не сталася історія подібна до погруддя Одухи, так? Щоб таке не повторилося, або щось подібне із пам'ятником Островського, раптом якісь невідомі захочуть пришвидшити процес, який, на їхню думку, от уже на часі. По-перше, якщо ми говоримо про той самий пам'ятник Островського, на відміну від погруддя Антона Одусі, величезна різниця, тому що відповідальність зовсім інша. Тому що там був просто пам'ятник, а тут об'єкт з величезною кількістю державних статусів. І пам'ятка місцевого значення, і витвір мистецтва, і частина Державного музейного фонду. І потрібно усвідомлювати, що відповідальність тут – це вже не просто вандалізм. А це вже дійсно відповідальність, яка, власне, практично кримінальна. Тому це перше, що потрібно усвідомлювати тим, хто, можливо, мав плани таким чином розправитися з Миколою Островським. Але, можливо, вони про це не знали, тепер знають. Так, тепер знають, то, можливо, він через те, якраз через те, що ми ці кілька днів активно ведемо таку роз'яснювальну роботу, певно, він тому ще і стоїть там. Але я думаю, що це просто такий от приклад, і на цьому прикладі потрібно працювати за таким же алгоритмом в усіх, власне, варіантах, які виникають. Будь-то пам'ятка чи не пам'ятка погруддя, чи пам'ятник зі статусом, чи без. Але в будь-якому випадку громада мусить розуміти відношення влади, тому що коли громада розуміє, що влада з нею на одній хвилі, коли вони розуміють, що так, влада теж шукає варіанти, щоб це вирішити, що влада теж вважає, що, напевно, це десь на часі, не на часі, на місці стоїть він, чи його вже не повинно тут бути. Але коли громада розуміє, що якісь процеси відбуваються, якісь відбуваються, власне, спроби вирішити це питання, тоді громадськість заспокоїться. Вона розуміє, що процес іде, вона розуміє, що щось, якісь, власне, намагання є. А коли це все тихо, і воно просто собі стоїть, ніхто не розуміє, чому, навіщо, і як хто його бачить, і як хто його трактує, тоді виникають такі питання, як виникли зараз у нас у Шепетівці. Тому я переконана, що тут от комунікація, наповнення інформаційного простору важливими цими посилами, важливими роз'ясненнями, це сьогодні дуже такий надважливий напрям роботи наш. Я думаю, що він буде знімати багато питань, отаких, як зараз виникли. Пане Сергію, і з точки зору пам'яткоохоронця, от ті процеси, які зараз включилися, цього вистачить для того, щоб запобігти ймовірним актам вандалізму? Ми надіємося, що все-таки, знаєте, компетенція саме згідно закону про місцеве самоврядування
збереження пам'яток, об'єктів за всіма видами належить до органів місцевого самоврядування. Саме громади в нас відповідають за ті пам'ятки, які є на їх території відповідно. Ну, а ми надаємо і науково-методичну допомогу, приїжджаємо, складаємо спільно акти технічного стану, відповідно, працюємо по зняттю чи включенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Хочу ще так згадати оцей моніторинг, який ми пропрацювали спільно з управлінням культури обласної державної адміністрації. Ми занесли в електронну базу буквально минулого року, за останні 3 місяці, електронну базу сформували, і вже оці могили, оці всі речі, вони туди не ввійшли, вони не будуть включені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відповідно, паралельно, чим ми займаємося, це за останніх цих 5 років ми включили до щойно виявлених об'єктів за видом історія, зокрема, місце розстрілу Болбочана, так? Це на Дунаєвеччині. Ось, далі село Холодець, колишнього Волочиського району, могила вояків УНР, 17 розстріляних. Обстежили інші місця, Оринин, зокрема, там могила вояків УНР розстріляних. Зараз працюємо по, бо вроді би заходи 1917-21 роки закінчилися, але ми все рівно працюємо щодо дослідження саме ймовірного захоронення полковника Петра Болбочана, яке нам підказали місцеві жителі на Дунаєвеччині. Надіємося на результативну таку наукову знахідку, ось, яка в перспективі дасть нам вшанування так, героя і дослідження його останків і створення меморіалу. І працюємо над іншими. Це і по жертвах нацизму, об'їжджаємо всі братські одиночні могили, це потрібно зробити. Могили наших воїнів, які загинули під час Другої світової війни, з двох сторін. Ось. Оце вже, пане Сергію, на противагу, власне, тим антигероям, скоріше, яких ми згадували сьогодні. І це якраз привід для нової теми, щоб про це поговорити, і про нововиявлені пам'ятки, які такий статус отримали. А наразі я вам дякую за участь у нашому етері. Про досі не декомунізовані монументи і поховання у нашому краї. Власне, чому так, нам сьогодні пояснювали пані Оксана Натальська та Сергій Шпаковський. Дякуємо всім за увагу і бережіть себе.